Привіт, це Self.com. Позаду мене знаходиться мій сетап, моє робоче місце. Але зараз воно в не найпрезентабельнішому своєму стані. І якщо ви слідкували за моїм каналом, десь рік тому, скажімо, то ви знали і бачили, що раніше він виглядав саме ось так. Але тоді, коли я його робив, це було фактично, можна казати, перша спроба. За часу мого минулого проєкту пройшов майже рік, в мене з'явився 3D-принтер, і я думаю, що зараз дуже хороший момент для того, щоб, почати другу серію цього серіалу і зайнятися створенням нового сетапу. Але цього разу, я думаю, що буде краще не робити його за один раз повністю весь, а почати з меншого, з якоїсь меншої його частини. І ця менша частина – це буде ось цей моніторчик, який стоїть вертикально. Раніше цей монітор стояв отут. Оце був він. Але я зрозумів з часом, що такий великий розмір головного монітора центрального, тому що це був мій головний центральний монітор. Він мені фактично не треба такий великий. І навіть не те, що не треба, а за ним дуже часто було навіть незручно працювати через його розмір. Це 32 дюйми. Я зловив себе на тому, що скільки би я не використовував додатковий другий монітор, який збоку, я ніколи не використовую його повністю. Тобто нижня частина і верхня частина ніколи не задіяні. А коли вони задіяні чимось, то мені через це навпаки дуже незручно. Це треба дуже далеко вниз дивитися або дуже далеко вверх. І в такому форматі зі зменшеним квадратним розширенням екрану я ним покористувався. І я можу сказати, що це дуже зручно. Це якраз моя тема, те, що мені і треба. І якраз отакий форм-фактор сьогодні ми з вами і будемо обігрувати. Готового рендера, того, як би мав виглядати кінцевий продукт, у мене поки що немає, тому що для мене дуже тяжко продумати все від самого початку до кінця. Це треба бути дуже крутим інженером і зробити 100 таких якихось проєктів, щоб від самого початку, від каркасу до корпуса продумати все відразу, не втілюючи попередньо ці всі кроки, етапи в життя. Тому спочатку будемо робити каркас. Я думаю, що мені так буде набагато легше. Я його вже зроблю в житусі, примірюю в нього монітор і вже буду дивитися, як саме мені треба ліпити на нього зовнішній корпус, скажімо так, із усіма додатковими елементами. Знову ж таки, не зважайте на якийсь там бардак і так далі, на робочі моменти. Воно так і має бути, коли людина щось творить власними руками. Неможливо, щоб було все стерильно. Тому не будемо ще більше затягувати. Let's go! Я довго думав, з якого саме матеріалу мені робити каркас, і після роздумів я вирішив, що найкращий варіант буде дерево. Каркас з металу це, звісно, було би покрутіше і попрофесійніше, але з металом є певні нюанси. Він або занадто важкий для того, щоб каркас був міцний, або він супер гнучкий, якщо я переслідую якусь легкість конструкції, якісь алюмінієві рейки, воно би дуже сильно гнулося. А так як дерево відносно легке і відносно міцне, то дерев'яний брус – це буде найкращий варіант. Також під час збірки каркасу я використовував пластикові надруковані на 3D-принтері кутики, або конектори, за допомогою яких я і витримував правильні кути, такі, як мені потрібно. Бо в домашніх умовах без якогось особливого спеціалізованого інструменту досить важко витримувати правильні кути, особливо якщо це щось окрім 90 градусів. Каркас готовий. Пішли, покажу, що до чого. По-перше, тут відразу видно веса, яке я зробив на 3D-принтері, яке стоїть в двох направляючих балках. Для чого це мені треба було? Для того, щоб воно було рухоме і воно могло опускатися вниз. Того, що сам по собі монітор, він буде заходити саме з цієї сторони. Якраз через це тут таке велике пусте місце, порожнє, без якихось додаткових перегородок і так далі, бо моніторчик буде залазити звідси. Я ж його не зможу потім спереді просто засунути, бо це все буде запаковано корпусом. Так як я і сказав, монітор буде заходити звідси, впиратися в оці бокові приколи, і потім я його вже
чікс, розверну, і він буде прямо стояти, ну, типа, точно як мені треба. Вага розподіляється, тобто вона не буде тиснути сугубо на оце кріплення, ну і відповідно на ці рейки. Низ монітора має впиратися сюдою. Тобто, фактично, основна вага тут, це лише фіксує його позицію. Я зробив так, що воно все прямо повністю, ну, впритик стоїть, щоб монітор був міцно зафіксований. Далі, ззаді, воно виглядає ось таким чином. Він не квадратний, типу як холодильник, в нього тут є під 45 і ще додаткові кути. Воно зроблено навмисно для того, щоб можна було його якомога далі посунути в кут столу. Того, що він, по суті, має бути, ну, типу, боковий і стояти плюс-мінус за боком до основного монітора, і він мусить бути під кутом. Форма цього каркаса не зовсім симетрична, того що сам по собі монітор не зовсім симетричний. Робоча площина в нього тут, але з цього боку в нього є ще додаткова оця, ну, пластикова частина корпуса. Але мені треба було, щоб от коли ми його помістимо вже безпосередньо в наш корпус, щоб і із одного боку була однакова кількість місця, і із іншого. Але ще й при тому, щоб з якоїсь із сторін він в корпус, цей внутрішній каркас впирався. Щоб він, ну, не хлипав і так далі. Якраз він впирається сюдою, однією стороною, а іншою стороною тут. Отут видно, до речі, де буде заглибина в корпусі майбутньому. Того, що я вирішив візуально відділити, типу, нижній, такий, ну, модуль, блок корпуса від верхнього. Щоб це не був просто, типу, суцільний холодильник, коробка, а щоб воно було, ну, трошечки технологічніше на вигляд. І ззаді теж буде отака кришка. Ну і так внутрішній каркас уже виглядає з монітором. Як бачиш, з цього боку тут його тримають ці, ну, стопи, фіксатори. Сам по собі монітор має таку, неприкольну, незручну форму, що по цій площині, що якщо зверху дивитися по площині, типу, він не зовсім такий рівний, не зовсім прикольний. Люфта нема, ніфіга нема, він міцно тут стоїть. Ну це, звісно, ще й за рахунок заднього цього, ну, веса цього фіксатора. Тут він іще на два отакі додаткові болта фіксується, для того, щоб він не випадав, коли не треба. Ну і воно все досить міцно тримається. Ну і тепер, коли монітор надійно встановлений і закріплений в каркасі, настав час зайнятися зовнішнім корпусом. Ну і після цього вже пішли довгі дні 3D-моделювання, тижні друку і вічність первинної обробки частин корпусу. І на цей етап у мене пішло небагато, немало, приблизно 26-27 днів. Я встиг постригтись за цей час, але тепер у мене є отака от купа різноманітного пластикового мотлуху частин корпуса, які мені треба буде встановити, прикріпити на сам каркас. Ось як це все гамно виглядає в блендері. Ну, це все я вручну ручками робив. Тут уже, до речі, можете зловити спойлер плюс-мінус, як воно має виглядати в кінцевому результаті. В блендері працювати насправді непросто. Віддаю повагу всім 3D-художникам і всім, хто займається якимось таким моделюванням. Це реально нелегко. Ну і тепер беремо весь оцей, всі оці елементи корпуса, все оце сміття і переносимо на каркас. Раз, два, три. Вообще пісня. Давай 360. Отак він виглядає збоку. Отак. І ззаді. Ну і так. З цього боку типа так само. Оця штучка, до речі, вона на магнітах. Тут в майбутньому буде касета. І отак вона буде з кайфом закриватися. Ну це щоб вже, типа, зовсім був касет-футуризм. Ну і з цього боку теж буде отака приколюшка, теж на магнітах. До речі, я забув сказати, що корпус повністю весь надрукований з PETG. З нього важче друкувати, ніж там з інших пластиків, але воно того вартує, того, що він стійкий до високих температур. Я позавалював все на саморізи, тому воно міцно і кайфово тримається. Тут позаду були деякі моменти, що я не вгадав з довжиною і з правильним кутом цих деталей.
Тому довелося з допомогою паяльника, щось вигадувати. Але це в майбутньому заштукатуриться і всяких таких нюансів, факапів не буде видно. І тут, до речі, вже відразу панель з підготовленими отворами під всякі проводи, під роз'єми і тому подібне. Задня кришка з кайфом підіймається і тихесенько і опускається. О, вообще бомба. Ну і от такий от вигляд кайфовий, коли вже всередині моніторчик. Отак уже можна було би й залишати. Але після того, як я завалю це все в один колір, воно взагалі мало би бути бомба. Давай чуть-чуть пройдемось по елементах дизайну. Тут флопі, типа флопі для імітації глибини об'єму. Тут по-любому треба було додавати щось на кшталт якогось порта, візуально на диск якийсь ніби, для того, щоб зробити відчуття, що тут є глибина, що сюди можна ще всередину щось запхати. Для того, щоб приховати щоб приховати той факт, що монітор, він же і тут фактично, знизу, тут глуха площина. Але тут буде такий, флопік, і буде здаватися, що всередину можна щось засунути. Тут пази для кнопочок різноманітних, вони поки що не на корпусі. Я їх уже додам після того, як я його пофарбую, для того, щоб, краска не позалазила, не позалипала на них. До речі, тут порти на USB, вони реальні, настоящі, потім підключимо до компа, і можна буде сюди флешечки вставляти. Тут буде отака от кнопочка кайфово-весела, вона дещо буде вмикати, але от що, це побачите потім. Ну і оці горизонтальні лінії – це не вентиляція, тут будуть такі повзунки, скажімо так, але їх я теж додам уже після покраски, щоб їх не задуло, щоб вони не злиплися. Зверху теж на кілька кнопочок і, як я вже і показував, це віконечко на касету. З цього боку я вирішив зробити гладку порожню площину, можливо, тут ще будуть якісь надписи в майбутньому. Було би просто вже занадто багато всього, якби я і туди ще щось додавав. Я вирішив, що це буде вже більше схоже на якийсь, косплей, на щось таке, фейкове. А я би все-таки хотів дотримуватися такого візуалу, що нібочки здавалося б, що це щось реальне. До речі, відчуття від використання монітором якраз в такому квадратному форматі, вже після того, як я його закинув в цей корпус, вже якби обшив його повністю, дуже прикольне. От воно все якось дуже класно виглядає, дуже приємно дивитися на інтерфейси, на всі приколи і тому подібне. До речі, оформіть підписочку. Чесно, на цьому моменті я вже дуже задоволений візуалом, як воно виглядає. Але воно буде виглядати ще краще після того, як ми пофарбуємо цю штуку. Для кольору корпуса я обрав RAL 735. Я зробив ресерч, і, скоріше за все, оцей RAL 735, він найкраще підходить для того, щоб зімітувати колір оцієї якраз заводської, інженерної, комп'ютерної техніки. У мене тут є, до речі, чудовий референс, оцей монітор. І якщо зробити отак, підставити колір цієї фарби, то воно дуже-дуже схоже виглядає. Ну і, як я і сказав, зараз переходимо до підготовчих етапів перед фарбуванням. Поїхали. Спочатку я все класно зашліфував і зловив легосеньку ностальгію за тим, як я так само шліфував стіни після штукатурки в 2019 році в Чехії, запилососив пилюку після шліфування і знежирив поверхні. До речі, оці 3 етапи шліфування, знежирення і пилосос, їх було дуже багато, я не всі з них вставив в відео. Далі замішав автомобільну шпаклівку і почав наносити її масними жирними шматками на потрібні місця. А зокрема на ті місця, де є просверлені отвори під саморізи. Після висихання цієї первинної грубої автомобільної шпаклівки знову все зашліфував. І вже після цього почав наносити дрібну фінішну шпаклівку, яка вже мала би закрити всі мінімальні тріщинки, якісь впадинки, нерівності мінімальні і так далі. Це таке говно. Це фінішна шпаклівка. Курячка. Далі я наніс кілька видів і шарів ґрунту для пластику.
Знову все зачухав і почав мінімальними легосінькими шарами наносити фарбу. Якщо чесно, я і сам в шоці з того, як воно добре вийшло. Можете написати в коментах, як воно все класно. Колір кнопок, які я додав, до речі, не на запис. Я не пам'ятаю, який він, але трохи сіріший, темніший. Тут маємо ще імітаціон флопі диска. Знову ж таки, для того, щоб зімітувати ефект глибини. Ця штука, як я і казав, вона на магнітиках ставиться і знімається все, як має бути. Фактично, на ньому ще кількох елементів немає. Вони вже додадуться в кінці після лаку. Туди ще підуть такі декоративні шурупчики, туди-сюди. І всередину я додав уже, закріпив оцей мережевий подовжувач, до якого я і підключу світлодіоди, інсталяцією яких зараз ми і займемося. Значить так, радіолюбителі, не судіть строго, бо паяти я не вмію. Але якось там дроти до кнопочки я припаяв. Світлодіоди я підключив через резистори, тому що треба було якось їм обмежити ток, щоб вони не світили так яскраво і не перегрівалися. Все майже готово. Все майже готово. Залишилося ще кілька кроків, і один із цих кроків – це нанести технічні маркування за допомогою водної декалі. Я це вже все наперед зробив, підготував. Зараз будемо наносити. Всі ці надписи і маркування і так далі я робив у фотошопі за допомогою шрифту Helvetica. Цей шрифт був широко розповсюджений на різноманітній ретро-техніці, зокрема його дуже любила використовувати фірма Sony. Для того, щоб зробити декалі, потрібен спеціальний папір, він там є різний під різні принтери. Після того, як ті зображення або той текст, які вам потрібні, надруковані на ньому, треба гарно все відрізати, намочити водичкою, розслоїти дві частини цього паперу і ту частину, на якій текст або картинка, вже нанести на відповідну поверхню. Окей, всі декалі нанесені, маркування, тексти, технічні якісь позначки, воно вже все готове. І я вже покрив корпус матовим лаком. Він зараз стоїть на балконі і сохне. От дивися, якщо порівняти ці монітори і оцей, то яка між ними різниця? Окрім того, що це просто чорні квадратики, а це прекрасний технологічний пристрій з чудовим неповторним дизайном. Різниця в тому, що ці квадратики чорні, матові, а тут екран глянцевий. У мене є отакий лист полістиролу прозорого. Не дивися, що він типу матовий, він просто в плівці захисній. Я заклав на нього місце ще під час 3D-моделювання, 2,5 мм, щоб його наверх над екраном поставити, щоб екран в кінцевому результаті був глянцевим. Це буде дуже прикольний контраст на фоні матового корпуса, глянцевий блискучий екран. До речі, глянцеві екрани – це взагалі бомба. Вони роблять будь-що набагато дорожчим. Запитайте в фірми Apple. Вони взагалі не роблять ніякі монітори, екрани не глянцеві. Здається. Я не бачив. Тому, окей, я зараз його тоді нарізаю по розміру екрана, відріжу також на оце віконечко, що зверху на касету, щоб вона теж була за склом. Нагадую тобі, що в мене є в описі до цього відео посилання на Донатік, де ти можеш мені закинути суму, на підтримку і так далі. Роблю едіт про комп'ютер, який ми зараз подивимося. Вставляю в нього в якусь класну музичку і все. Всім піздець.
Ну що, нарешті, після близько 2 місяців роботи я можу презентувати вам з гордістю презентувати проект TAL Tower Unit. Я, якщо чесно, не очікував, що на це піде так багато часу. Я, знаєш, думав, от у мене тепер уже є 3D-принтер, і воно все буде раз, я там що собі придумаю, надрукую. Ні, насправді воно далеко не так. Наприклад, в порівнянні з минулим моїм проектом, коли я його робив, цей свій сетап, я щось тобі придумав і почав уже руками відразу це реалізовувати. А у випадку, коли в тебе є 3D-принтер і ти робиш щось сам, не просто якусь готову 3D-модель береш, ти щось придумав, і тобі треба спочатку додати етап 3D-моделювання для того, щоб реалізувати цю ідею. Але як би там не було, я насправді реально дуже довольний. Дуже багато зроблено роботи. Я неймовірно детально поставився до всього. Звісно, в кінцевому результаті залишилися ще деякі нюанси. Там десь воно чуть-чуть нерівно, десь легосенько видно таку, знаєш, типа десь вм'ятинка від того, там, де саморіз стоїть. Але воно, це все дурниця. Знаєш, така дуже хороша приказка, що ідеальність – це ворог всього хорошого. І якщо ваша ціль буде зробити все ідеально, то ви так взагалі ніколи нічого не зробите. Тому головне, щоб воно було з кайфом, кайфово. Також я надіюся, що мій проект зміг вразити і вас, і він вам подобається візуально, і взагалі ви вважаєте, що все супер класно бомба. Зараз я буду займатися тим, що зроблю йому фотосесію, там повикладаю на Reddit, на всякі платформи, туди-сюди. Ну, якби, щоб показати, що я зробив. А ви тим часом можете поставити лайк, підписатися на мій канал, написати мені комент, що як все круто, класно, підтримати мене в грошовому форматі. Звісно, в мене є посилання на донатік, нагадую, знову ж таки, там можете мені якусь монетку кинути. Знову ж таки, надіюся, що вам все сподобалося. А над проектом і над цим відео працював self.com. До зустрічі!